Це зупинка громадського транспорту у центрі Кропивницького, головпоштамт. Пенсіонерка Олена Мельниченко чекає тролейбус. Каже, на час карантину пільговий проїзд відмінили, тому їздить громадським транспортом менше. Я б не сказала, що 2 гривні 50 копійок – це так дорого, але все одно, так як 2 тисячі пенсія, то це… Звичайно. Отримувала пенсію на набережній, їздила живу я на площі Дружби народів на зупинці. Так я їду. Я отримала пенсію і тепер трошки скупилася і на зупинці сідаю, їду додому. На зупинку під'їжджає автобус номер 116. Кондукторка розповідає, скільки пасажирів возили до карантину і скільки зараз. У нас пасажирів сидячих 24 місця, а стоячих скільки влізе. Перевозимо зараз ми по 24 чоловіка по сидячих місцях, а до... Було 10 місць і було 12 місць. До самого карантину то по повній загрузці. Це скільки? 50-60 людей? І 60, і 90, і 80. Цей пасажир не хоче платити за проїзд. Так, ми не випускаємося. Дякую. Ідіть туди. Дайте мені пройти. Ось не пройдіть. Район 5-5. А я не хочу дати, але ви не заставляєте. А ви не оплатили проїзд. Ми ще списуємо поліцію і будете з поліцією розбиратися. Після цього чоловік оплачує проїзд. А скажіть, будь ласка, чому ви? Не скажу, не хочу вам казати. А як вас звати, скажіть? Не скажу. Раз на два тижні під час карантину їздить автобусом кропивничанка Тетяна Осадча. До цього, каже, користувалась громадським транспортом щодня. Зараз дуже рідко. Зараз дуже рідко. За необхідності, лише по справам. А так вдома сидимо. Вдома дитина. Ми нікуди сильно не їздимо. Це кондукторка тролейбусу номер 10. Розповідає, кого насамперед пускають у тролейбус. Ні, то у нас такого приказу. У нас немає такого наказу. Якщо вони самі у черзі домовляються, щоб пропускати медпрацівників, то вони проходять. По ідеї, їх треба брати. Пенсіонерів ми попереджали, щоб до 9-ї години сиділи вдома. Потім, будь ласка, нехай їдуть. Тетяна Малярчук з донькою їдуть до магазину. Просто виникла така необхідність. Ми вирішили поїхати, а взагалі ми сидимо удома на карантині. За словами Віктора Житника, у лютому до карантину підприємство «Електротранс» заробило 10 мільйонів гривень. Близько 2 мільйонів заробимо за місяць. Ми не можемо, зрозуміло, спрогнозувати, коли ми вийдемо з цього карантину. Тому все-таки нам потрібно працювати над тим, щоб для підприємства була здійснена з боку міської ради фінансова підтримка. Інакше підприємство просто... Ну, я не скажу, що воно збанкрутіє, але просто воно припинить надання послуг. Додає, 26 тролейбусів і 33 автобуси щоденно працюють у Кропивницькому. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.